День вшанування пам'яті. Громада Львова відзначила 83-ю річницю від дня народження героя України В'ячеслава Чорновола. Вшанували політика покладанням квітів до пам'ятника видатному українцеві. Народився В'ячеслав Чорновіл у селі Єрки на Черкащині. На сторінках української історії він закарбувався як політик, публіцист, учасник дисидентського руху, лідер Народного руху України та ініціатор проголошення Декларації про державний суверенітет України 1990 року.